На що звертатимуть увагу архітектори під час реконструкції Соборної площі? Наскільки кардинальними будуть зміни? Наша знімальна група побувала на презентації проміжних проєктів реконструкції головної площі Миколаєва і побачила, на які зміни у її вигляді слід чекати городянам. Розмови щодо реконструкції площі Соборної, як і одноіменної вулиці, точаться вже не один рік. Її сучасний вигляд потрібно змінювати. Але як? 5 місяців тому за розв'язання цієї проблеми взялись ґрунтовно. Агенція розвитку Миколаєва оголосила конкурс на кращий проєкт реконструкції. Агенція, як завжди, зробила все, використовуючи науковий підхід. Я розумію, що це досить довго і тривало, але наша задача полягала в тому, щоб ми використали залучення громадян. Я хочу нагадати, що 54 заявки ми отримали під час проведення архітектурного конкурсу. Використали різні методи вивчення громадської думки, запрошення спеціалістів. Координатори проекту зробили власні дослідження. Чтобы собрать эти факты и доказательства, необходимо провести исследование. В первую очередь, основной факт, который надо установить, это наличие социального запроса. Для цього організували онлайн-опитування. У ньому брали участь 1000 осіб. Оголосили конкурс ідей. Тут 52 учасника. Послухали рекомендації архітекторів. Віктор Зотов – столичний гість. У своїй презентації реконструкції Соборної площі та одноіменної вулиці зробив акцент на тому, що не треба копіювати Київ. Потрібно зберегти те краще, що є, зокрема озеленення. Воно повинно зберегтись на Соборній площі обов'язково, як і незаповнений відкритий простір. Розвивати і заповнювати потрібно Флотський бульвар. Здесь есть зонирование, в котором обозначены основные объекты внимания. Здесь не зря показано так называемое, мы условно назвали вот ту часть на выходе на понтонный мост, это Флотского бульвара, как такое ядро желтым цветом, желтым кругом показано, поскольку нам кажется, что именно это место является таким шарниром, на который важнейшие связи городские выходят. Есть выход по Лягина в виде существующей лестницы, ну, естественно, он сохраняется. Есть, собственно, бульвар. Пішохідну зону вулиці Соборної київські архітектори пропонують продовжити аж до обласного палацу культури. Туди ж, біля входу до містечка Казка, перенести горозвісні атракціони машинки, прибрати з Соборної всі мафи. Радять обов'язково зберегти асфальтове покриття в центрі вулиці і Платанову алею. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.